Та що, ти так зайшов несподівано, а ти знаєш, куди ти потрапив? Ану, думай, добре, хто перед тобою стоїть? Ну, я попробую здогадатися, то стоїть молода. Натя, во. І молодий, Володя, по-любому. А його я десь на журналах веду, знаєш, на плані. По-любому. 100%. І що, запалимо такого, аби всі сусіди були в шоці, так? Сусіди, точно! Поїхали? Обов'язково, супер! Полетіли! Так! Хочу, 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 х
одна сара, фігулька, щоб їздити в село. Ну, а друга в салофоні стоїть ще поки що. Мала пішов родину, родина не туда. Але й туди проблема для мене щодня. Бо я в одному плані, на першому живу. Мені веду машину, квартиру і малу. Yeah.
слова і сказав, ходи сюди, на тобі ключі тримай, собі манти ганяй. Я тебе тут і чувак, маю чорний кандила, мені будь оно не рад, помахай мені, папа. Я тебе тут і чувак, маю чорний кандила, мені будь оно не рад, помахай мені, папа. Наші діти рано вечір і вночі, та діла в нижній голі, а діти тільки мені. За канала має Степана, а я маю Сару. Бляха, муха, то капець, то капець, десь як ми пасували. Зірилися нас і афірівали. Я і Сара кльова парами розайчували. Капець, то капець.